Близько 200 людей залишаються жити під постійним прицілом ворога у селах Кам'янське та Плавні Васильівського району. Гуманітарну допомогу туди привозять найвідчайдушні волонтери, але наразі цього замало. Люди потребують продуктів, води та засобів гігієни, а з настанням холодів вкрай потрібні буржуйки. Ось це підвал, в якому люди живуть. Ось буржуйка. Воду вже, бачите, топили, вже воду грели. Жителька Плавнів, працівниця Придніпровської залізниці Світлана Ганза, робить відеозвіт по кожній гуманітарній допомозі селянам. Жінка з весни допомагає людям вирішувати їхні нагальні питання і залучає до цього волонтерів та благодійників. Каже, дровами селян влада забезпечила. Минулих вихідних військові капелани привезли до Кам'янського і перші буржуйки. Але цього замало, адже більшість ночує у підвалах. Тільки на нашому відділенні ще 10 чоловік, які фактично зимують у підвалах. Ми всі в підвалах, тому що обстріли і днем, і ночі у нас. І буржуйки дуже треба. Дрова є трошки, привезуть, обіцяли, якось будемо виживати. Пожалуйста, якщо можна, буржуїчки людям. Треба буржуйки, так немає. Ліпимо все, що можемо. Сварки ж немає, щоб зварити самому можна. З самого початку, зі 2 чи 3 марта немає світу. Майже 9 місяців жителі Плавнів та Кам'янського без електрики, газу та питної води. Серед них переважно літні люди, є з інвалідністю та важкохворі. Зокрема, у Кам'янському потребує допомоги прикутий до ліжка 82-річний дідусь. Є лежачий на 3-й бригаді Азаров Ніколай, теж йому треба памперси і великі, і пеленочки одноразові. З настанням холодів суттєво зменшився потік волонтерів, що привозили у прифронтові села продуктові набори, каже Світлана Ганза. Додались і нові проблеми. Заїзду у нас нет всього, так як ограничення є. Нам дуже зараз потрібні буржуйки, продуктові набори, якщо хтось відкликнеться, да, к нам не запускають, але ми готові навіть виїжджати, зустрічати людей. І ще нам дуже потрібен транспорт, хоча б якийсь транспорт, впереді йде зима, і ми хотіли б, щоб хоч якийсь транспорт у нас був, щоб ми могли якось передвигатися. Плавні, Кам'янське, ці села дуже-дуже проблемні. Тут потрібно привозити гуманітарну допомогу, потрібно підвозити медикаменти, дуже багато лежачих, інвалідів. Тому якщо хтось відкликнеться, ми будемо дуже-дуже благодарні. Немножечко можна було б допомогти ще бензином, тому що є генератори для зарядки определенних речей, це телефони, це настольні лампи. Наша влада допомагає настільки, наскільки вони можуть. Ну, я звертаюся непосередньо, може бути, до частних волонтерів, які допоможуть нам. Нам дуже потрібна ваша допомога, дуже потрібна. Селяни голодні не залишаться. Один раз на тиждень півтора завдяки допомозі благодійників місцева влада відправляє їм гуманітарну допомогу, повідомила депутатка Васильівської міської громади Оксана Мінакова. Ми просимо всі організації допомогти нам з їжею. Те, що нам дають організації, міжнародні організації, те ми передаємо на Плавні, на Кам'янське, тому що своїх власних коштів у нас немає. Буржуйками ще не забезпечені 100%. А в цьому плані працюють не тільки громадські організації, не тільки держава. Вже 3 буржуйки встановлені в селі Кам'янському. За словами Оксани Мінакової, селяни можуть виїхати з зони обстрілів. У цьому допомагають запорізькі рятувальники. Ольга Ларіонова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.